Один з пріоритетів і президента Зеленського, і міністра Кулеби. Ви знаєте, що зараз ми активно працюємо над Кримською платформою. Кримська платформа – наш дієвий інструмент розмови і конкретних напрацювання плану і дій щодо повернення Криму і припинення незаконної його анексії. Інавгураційне засідання саміту Кримської платформи планується на серпень місяць, якраз навколо святкування 30-річчя нашої незалежності. Дуже багато вже країн відповіло своєю згодою на участь в Кримській платформі. Я дуже рада, що Сполучені Штати також заявили про свою готовність брати в цьому участь. Більш того, закликають наших колег по G7 також долучатися і брати в цьому участь. Я впевнена, що це якраз стане початком дієвої роботи по поверненню нашого Криму назад. Ми готові до максимально широких дій і активних. Ми вже чули заяви Росії стосовно такої стурбованості. Нічого неочікуваного. Хочу сказати, що ще раз, Крим абсолютно незаконно анексований. Крим – це Україна, тому попри стурбованості країни, яка анексувала Крим, дуже сподіваюся, що ми перейдемо до розмов про те, яким чином ми повертаємо Крим додому. Наскільки позиція саме Сполучених Штатів важлива в ініціативі Кримська платформа? Надзвичайно важлива. Сполучені Штати – наш, якщо можна так сказати, головний стратегічний партнер, як у політичній співпраці, так у всіх безпекових питаннях. Наш не просто союзник і справжній друг. Тому ми дуже раді, що Сполучені Штати вже визначились щодо участі в Кримській платформі.